За зачиненими дверима, так відбувалося перше засідання нового уряду. Про заяви та плани, які там звучали, розкаже Ірина Розова. Новий уряд – нові правила. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук перше засідання розпочав із організаційних питань. Відтак попросив журналістів покинути залу. Тепер зустрічі з пресою лише за підсумками засідання і винятково у форматі брифінгу. Голова Кабміну пояснив, все інше – то показуха. Ми не вирішували робити засідання уряду закритими. Ми вирішили припинити показуху. Раніше те, що ми спостерігали з вами в інтернеті, це вистави. Ну, ми всі це розуміємо. Вистав більше не буде, але буде відверте, чесне спілкування з пресою і суспільством. Через годину прем'єр вийшов до журналістів і заявив, що головна мета – забезпечити зростання економіки за 5 років на 40% та створити за цей час 2 мільйони робочих місць. Але ми розраховуємо на те, що в перший рік, наступний рік, ми маємо продемонструвати зростання не менш ніж на 5, а всі наступні не менш ніж на 7%. І це в сукупності призведе нас до такого результату, який був озвучений. Окрім того, поліція більше не займатиметься економічними злочинами. Для цього з'явиться нова структура, більш аналітична, а не силова, пообіцяв прем'єр. Також буде менше міністерств. Зокрема, Мінагрополітики стане частиною Мінекономрозвитку, а Мінекології та природних ресурсів об'єднають із Міністерством енергетики. Чим менше органів влади, тим краще. І тому з самого початку ми переслідували мету зменшити кількість міністерств, тому що якщо уряд складається там з 25 осіб, то працювати в ньому складно, банально. Тобто чим менше осіб, тим в даному випадку простіше організувати роботу. Із 1 жовтня уряд перейде на електронний документообіг, а найближчим часом пообіцяли відкрити доступ до публічних даних і урядових будівель. Ірина Розова та Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер».